Але уважно рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Гребуть, хробаки. Рибалка по кльову мусить знати, як рибку звати. Як кажуть, аби вода, а жаби будуть. Гарний краєвид Дніпро повноводний. А ціль жирна. Працюємо. Полишає хробак намірів повернути раніше звільнені ЗСУ острови на півдні. Тому пхається сюди щоденно на швидкісних човнах, відправляючи нові і нові штурмові загони. Ну, наше завдання очевидно – почпокати їх на підступах, не давши спішитись. Та й добре. Працюють пілоти FPV команди Кліми Птахів Мадяра, дрони F7 народний, ось де хробак. Щоб не було ілюзій, хробаки тривало знаходяться на цьому секторі, дуже досвідчені, гарно оснащені, у них швидкісні човни, ось вони здалеку вже чують і бачать, що летить FPV дрон, у них усіх є спектр-аналізатори, котрі їм сигналізують, є засоби РЕБУ на човнах, що мали би збивати, і збивають FPV-дрони на підходах. Тож пілоти мають працювати особливою технікою та витончено. Перший захід, здавалось би, вже так правильно виважена ціль. Заходимо. Пав, стріл ззовні. Уважні побачать зараз захід з дрона. Ось пішов, пав, збитий стрілкотнею. Хробаки матьорі, тож стріляють на ходу і час від часу. Треба віддати належне, попадають у дрон, їм дається його збити. Але то не все. Наступний F7 вже в повітрі. Тим часом по човну хробачому працювали наші побратими 123-ї ТРО. Зрештою хробак обісрався і зрозумів, що треба тікати. Вийшов на велику воду, а ми застосуємо зараз дещо інший підхід. Так то виглядало ззовні. І подарунок хробакам – сукрарні марлі з повітряним підривом. Козаки FPV команди Кліми, Птахів Мадяра гарно заходять і ініціюють цукерка. Вам здається, що нічого не відбувається, але то помілкове. Враження, хробаки вже нагодовані, управління човна коцнуте. І зараз на пришвидшеному подивимося, що з того всього буде. Залишилося на періз заскочу живих лише два хробаки. Тобто поки що. Ось там у нього щось палає попереду. І човен починає крутитися спіралькою в одному і тому самому секторі. Залишилося його тепер лише добити до ручки. Коротше, поки наступний дрон летів от таких от віртуозних піруетів, той човен зробив 60 чи 70 на округи. Але наступний F7 уже у повітрі. Тим часом човен з двома ще живими хробаками на борту з 7 продовжує крутити піруети на одному місці. Його заклинило керування, ті двоє пробують щось там полагодити. А FPV вже тут. І зараз буде феєричний зіскок тих двох, що залишилися. Ось вон. Так то було ззовні. На! Та хробака у воді потрошки закінчується. А ми поспостерігаємо. Тож треба дограти до кінця. Все. Вмре два хробаки спинками доверху, човен далі продовжує наярювати круги, у човні живу нема. Зараз подивимося ще раз на то ближче і допрацюємо човен. Ну не може ж він так безхозно ходити собі Дніпром, як привид якийсь. Тож вилітає четвертий дрон FPV F7, а тим часом човен прибиває до берегу. А та й добре. Закінчився тріп гаді, що заблукала
Дніпром. Добре дійшли. Залишилося допрацювати. Але то швиденько буде. Так то. Лагідно. Чпок. А от зовні то було більш ефектно. О. Все. Тепер годувати раків. Лади давати нема. За що? Очі та жало, хробачий жах. Жріте, суки.